як бачимо, сьогоднішній наш ранок дуже насичений, цікавими, яскравими гостями. Завітала до нас сьогодні співорганізатор відбіркового туру всеукраїнського конкурсу «Червона рута» у Дніпрі Лідія Роздайбіда, Ганна Приходько, а також одна із учасниць відбіркового туру конкурсу Аліна Несторова. Доброго всім ранку! Тоді питання до тебе, Аліна, як до учасниці відбіркового цього туру. Що підготувала цікавенько? Що в 15 хвилин ці вмістила? Підготувала три пісні українською мовою «Вільна душа», «Коханий» та «Віддам тобі». Як, власне, підходила до підбору репертуару? Тобі хтось допомагав чи обирала пісні за власним смаком? Вибирала пісні за власним смаком. А як давно, власне, займаєшся вокалом і чому вирішила піти на такий масштабний конкурс, як «Червона рута»? Вокалом я займаюся близько 3 років. Мені дуже подобається співати, та я завжди прагну щось вчити нове для себе. До конкурсу мені було цікаво, що це за конкурс, бо він дуже масштабний. Ну що ж, хочеться мені трішечки дізнатися про тебе, як про сольну виконавицю. Чи хвилюєшся перед відбірковим туром, адже в суботу вже будеш представляти свій талант. І як борешся з хвилюванням? Ну, покладаюсь лише на свої сили. Ну, хвилювань такових нема. Немає? Немає. Все в суботу прийде, я переконана в цьому. Чи візьмеш з собою якусь певну підтримку? Так, звісно. Хто буде тебе підтримувати цієї суботи? Підтримують будуть батьки. Взагалі, а вокал для тебе – це здебільшого хобі, чи все ж таки плануєш перетворити це на справу свого життя? Раніше це було просто розвагою та хобі, але зараз я вже мрію, щоб це стало моєю професією. Так, як у мене тут зазначено, ти вже не перший раз береш участь у відбірковому турі до конкурсу «Червона рута», так? Мені пощастило взяти участь у конкурсі концептуальних співаків у місті Львів та у фіналі «Червоної рути» у місті Маріуполь. Угу. А у цьому ж році я приймаю участь у конкурсах «Червоної рути» у різних куточках країни. Та в суботу планую взяти участь у відбірковому конкурсі в місті Дніпро. У Дніпрі. Зараз, просто зараз, хочеться, звісно ж, почути твій голос, познайомитися з твоєю творчістю трішечки. Музика просто зараз від Аліни Нестеровної, є учасницею відбіркового туру у Дніпрі, конкурсу «Червона рута». Просто зараз пісня від неї. Тож, друзі, насолоджуємося. Дими на хитині, сонце заховалось десь, і рожеві сутінки ідуть. Хочеш ти цього чи ні, я віддам все, все тобі. Ця краса навколо не мине. Віддам тобі я, віддам тобі день, віддам тобі ніч, віддам тобі радість, віддам тобі все, що маю в житті, віддам тобі навіть. Віддам тобі сум, віддам тобі сум, віддам тобі цей вечір. Більше не забудеш, як люблю тебе. Виступу в виконанні Аліни Нестерової вже цієї суботи, цілі 15 хвилин у її розпорядженні. Прийдіть, послухайте, підтримайте цю дівчину, можливо, саме вона представить Дніпро на конкурс «Червона рута».